фюрер вважає найбільш цінним артефактом? Браслет самого Олександра Македонського. Браслет перемоги. Завдання! Здобути браслет для Іосифа Віссаріоновича. Баронес, Німеччина готова щедро заплатити. 500 000 дейшмарк. Де мій браслет? Браслет де? Де мій браслет? Де браслет? Де браслет? Та скажи вже ти, де той браслет? Та що ти цього браслета вже боюсь? Ми розберемося, пішли. А бразулета у мене. На вулиці Холодная, байдулі-бай, дулі-бай. Мила баба поїцая, байдулі-бай, дулі-бай. Як? Я ж бачила, як він... Оце оригінал, а оце копія. Чи може навпаки? Не бійся, серце відчуває, як треба. Я буду... Любов давай, все до мрії рушаємо. Усе минає, тож танцюй, як востаннє.